Малювати скрізь, малювати завжди, аби не забути жодної дрібниці. Саме так працює художниця і дизайнерка інтер'єру Наталія Крюкова. Сьогодні вона у нас в гостях. Наталія, добрий день, раді вас бачити. Знаємо, що завжди з блокнотом, завжди з ручкою, так. І ось так ви працюєте. Добрий день, Юлія. Я дуже рада, що ви запросили мене в студію. Дуже приємно з вами тут бути. Так, навзаєм. Звичайно, Наталочка, я знаю, що кожна ваша подорож і будь-яка подія, вона завжди замальовується. Завжди ви пишете, і ось ці роботи вже зараз потрапили на виставку. І можна сказати, що ваш щоденник отримав таку публічність. Так, це справді так. Зараз триває виставка «Щоразу повертаюсь». По адресі, можна казати адресу? Ну, я думаю, що люди, які захочуть, дізнаються, так? Так. А ви трошки про себе розкажіть, про те, як взагалі ви пишете, що спонукало, що відбувається з вами тоді, коли ви робите такі замальовки? Мабуть, розкажу трошки про себе, щоб було зрозуміло, звідки ця пристиж до замальовок взялась. Я закінчила Академію будівництва та архітектури, і саме в Академії нас привчили любити малювати оточуюче середовище. І придивлятись до кожної деталі, роздивлятися якісь архітектурні елементи, спостерігати за людьми, як вони себе поводять, де вони переходять дорогу, як вони складають речі або що. І приглядатися до рослин, наприклад, або як змінюється погода. І в нас були такі предмети, живописи, малюнок, і у нас була практика влітку. На цій практиці нас вчили робити швидкі замальовки. Але тоді я просто малювала, я не придавала цьому великого значення. Ну, це був звичайний предмет для мене. Але після цього я почала ще тренуватися, набивати руку на штриховка. Вулиці. Це повинно бути, чи що? Це має бути лінія гарна. Угу. Ти маєш розуміти композицію, ти маєш розуміти основи рисунку. І ти маєш побачити щось гарне, щось красиве, якийсь сюжет, який ти зможеш передати на папері. І от, наприклад, я взяла з собою замальовки, які я робила першими. Це було саме під час практики. Наприклад, оце деталь фонтану, якого вже немає в нашому місті. Він був розташований за будинком культури Ілліча на вулиці Калиновій. От, і я тоді студентка його замалювала, він мені сподобався. От бачите, як вже немає ні архітектури, немає тих будівель, а у вас все на папері залишилося. Так, можливо, тоді ми ще пам'ятаємо, коли ось такі замальовки так знадобилися людству, коли справді великі художники залишали їх на згадку, і після того вже можна було робити навіть історичні дослідження. Так, справді це велика робота, і вам потрібно малювати постійно. Ну, не потрібно, звичайно, а це ваш вибір. Ви так хочете. Це просто цікаво, це засіб помічати більше і любити більше. Коли ти малюєш, ти помічаєш те, чого ти не бачиш, просто проходячи повз. Ти розглядаєш більше деталей, і вони збагачують твій світ потім. І навіть мені цікаво передивлятись старі замальовки і згадувати ті моменти, коли я малювала. Ось ми бачимо зараз французькі замальовки, так? Це з Франції чи? Так, чи перша, це замальовки з Франції. Перша моя подорож за кордон була на стажування у місті Страсбург. І саме тоді я почала робити такі осмислені скетчі майже щодня. Я мала працювати в команді з французькими студентами-архітекторами, і мені було дуже важко. Я поїхала, я нібито знала французьку, але насправді згадати в потрібний момент, як буде там слово «ножиці», мені було важко. І розмовної практики в мене не було. І щодня під час перерви від занять я втікала, можна сказати, в лапках втікала, і малювала скетчі. І Франція – це чудова країна. Для мене це була перша подорож за кордон. Архітектура була дуже, дуже відрізнялась від нашої архітектури, від нашого радянського конструктивізму або сталінського ампіру. А там готика, там фахверкові будинки середньовічні. Я була дуже вражена, все це малювала. Ну і потім з часом багато хорошого трапилось в тій подорожі. Я краще вивчила французьку, навчилась комунікувати зі студентами.
І, власне, студенти помітили, що я вмію малювати, і мені вже почали давати різні інші завдання. Так, вони були пов'язані з малюванням, мені почали приносити книжки з архітектурного малюнку. І от саме там, можна сказати, що я почала так працювати над професійними архітектурними замальовками для проєктів. А, Наталочка, я знаю, що не лише така робота, ну така виважена, так, коли малювати треба було архітектуру, а ще і повсякденні справи, ну там квіточки, наприклад, ваші, чи так. Там пиріг, який ви спекли. Ну взагалі, настільки це все зворушливо, але інший бік відкривається. І ми бачимо ось ту Наталку, яка така чиста, яка проста дівчина, звичайна, в якої є коханий, там, в якої є життя. Ну, тобто це, знаєте, це як ти коголюєшся, ти показуєш свій внутрішній стан, ти показуєш настрій, і люди повинні якось зреагувати. Завжди щоденники ховали, ніхто їх ніколи не показував. Вам теж хотілося приховати? Чи насправді мені нема чого соромитись. Скоріше, в мене зібралось багато цінних і дуже позитивних моментів в житті, якими мені б хотілося поділитись. Наприклад, в мене є багато друзів, в яких є засоби, там, щоб подорожувати, але вони не подорожують і завжди дивуються, коли я кудись їду, і їм здається, що це, ну, із серії неможливого. Але насправді це реально, є багато для студентів безкоштовних або майже безкоштовних програм. Є такий засіб подорожі, як походи, коли можна зібрати рюкзак та вирушити майже будь-куди і просто йти і насолоджуватися оточуючим світом, якщо вам подобається малювати. А ви знаєте, Наталочка, я от коли читала описи походів ваших і взагалі от те, що ви відчували, це настільки мене зворушило. Я дивилась і слухала, і читала одночасно, і не могла зрозуміти, от як це легко все так відбувається у вас. Тобто ви йшли там 15 кілограмів в рюкзак, але це взагалі було нічого в порівнянні з тим, що ви потім побачили схід сонця, чи там побачили, як дощ капає, чи щось іще. Ви все це замальовуєте, і це справді передається. Відчувається ота внутрішня енергія, з якою ви все це робите. І відчувається радість. Навіть через малюнки, через оці, це все читається. То ви досягли успіху, можна сказати так. Дякую вам. Так, я дуже хотіла поділитися з людьми тим, що насправді краса, вона є всюди. Навіть в цій студії, те, як розташовані камери, або ваша постать, там, поворот вашого лиця, ваші очі, там, наші руки, як лежать блокноти на столі. Це в усьому можна побачити красу. І це дуже цінно привчати себе до цього. І, власне, я б хотіла... Мені би дуже хотілося, щоб ця виставка і мої роботи, вони надихали людей бачити хороше навколо і бачити хороше всюди. І в інших країнах, і в себе вдома, і на вулицях Дніпра нашого міста, і інших міст України. Туреччина – це зовсім інша архітектура, це такий схід особливий, і для вас він також став, так, мабуть, відкриттям. Ви після тієї такої стрункої, виваженої архітектури перейшли на зовсім іншу, так? Що там найбільше вразило? От ми зараз бачимо, до речі, Туреччину. Коли ми з чоловіком їхали в Туреччину, я ні на що не сподівалася. Я не переглядала ніяких картинок, я не дуже хотіла туди їхати, якщо чесно. Що це буде пляж? Я думала, що там буде нецікаво і, ну, взагалі нічого не очікувала. Але насправді це дуже цікава країна, це дуже цікавий менталітет, дуже цікаві її нетуристичні куточки. Ми з чоловіком подорожували Лікійською стежкою. Він мене дуже любить гори, тому завдяки моєму чоловіку Денису. Денисе, я тобі передаю привіт і дякую. От, ми подорожували з рюкзаком і побачили дуже багато міст, багато гор, багато красивезних заток. І Турція, вона дуже різна. І люди, які нам зустрічалися, вони вражають. Так, Туреччина, ми зараз бачимо, вона трошки з'являється в кольорах у вас. І я бачила, що ви або пишете просто ручкою, або у вас є такі замальовки, коли олівцем, а деякі і кольорові.
З чим це пов'язано? Просто є що і під руками? Це як? Пов'язано з часом, який в мене є на замальовку. Якщо я їду в подорож, куди я можу взяти фарби, і в мене немає обмеження ваги, тоді я можу малювати фарбою. А якщо ні, то частіше за все я малюю ось на такому блокноті. Це вже змальований блокнот. Замальовки з цього блокноту на виставці і ручкою. Звичайнісінькою, чорною, гелевою, зазвичай ручкою. Наталочка, а ви можете щось там швиденько намалювати? Вам це складно так, наприклад, говорити і щось швидко малювати? Ні, я знаю, що ви вмієте не складно це робити. Просто цікаво було би подивитись, як же ви працюєте. Добре. Я візьму блокнот зі своєю останньою замальовкою. Я сиділа, малювала просто баночку згущеного молока. Клас. І, ну, мабуть, я намалюю чашку з лимоном, поки чашка ми розмовляємо. З лимоном. Супер, це просто буде класно. Ось так швидко народжується це все. Можна малювати, я так думаю, що треба навчитися, так? Треба ж знати прийоми усі, техніку вивчити. Насправді важлива практика, навіть якщо ви не закінчували ніяких вузів, насправді я не художник за освітою. Можливо, багато митців мене би розкритикували. Але це засіб передати просто те, що мене оточує. І будь-яка людина може знайти свою техніку, яка їй подобається, і вести свій щоденник і не обмежувати себе ні матеріалом, ні часом, просто робити те, що подобається, і малювати те, що подобається. Завжди люди йдуть до такого довго, ну, думають, що це треба час, треба взяти той блокнот, ручку, треба навчитися і записати. Тобто треба для цього виділити якийсь там час. Але ж ми часто проводимо в телефоні, мабуть, більше свого вільного часу, аніж могли би намалювати, могли би сісти ось так, як ви. Так, і це все зробити. Ще багато часу ми втрачаємо в роздумах. Ми багато думаємо, що нам потрібно зробити, що взяти, що намалювати, а що подумають інші. Угу. А ви так не думаєте? Я думаю, також для мене це важливо, але мене підбадьорює те, що я чую багато відгуків, мене дуже підтримує моя сім'я, мій чоловік, і, власне, на виставці люди теж, там були студенти. І я побачила, що студенти після виставки почали малювати швидкі скетчі, і мене це дуже мотивує, надихає. Я подумала, клас, моя ціль, вона здійснилася. Знаєте, Наталочка, ось зараз подивимось іще ваші замальовки вже рідного міста, це вже Дніпро буде зараз, і тут також багато всього цікавого, хтось може впізнати, там, може, архітектуру, може, вулицю свою, може, щось іще. Так, я малювала такі знакові об'єкти, малювала здебільшого швидкоруч. І ось ці замальовки з надписами, вони були зроблені, коли до нашого міста приїжджали французькі студенти. І нам разом показували місто, водили нас на екскурсії. Ми були на Інтерпайпі, ми були біля органного залу, також будинок культури Ілліча. І за будинком культури ще нам показували Палац здоров'я. От ви знали, що в нас в місті був Палац здоров'я? Я пам'ятаю, колись давно ще, наче було. Ну, він справді не настільки популярний, і мало хто знає, що є такі будівлі. У нас взагалі Дніпро це дуже особливе місто, і треба його ще навіть для мешканців, для постійних мешканців, треба ще розкопувати, розшукувати. Так, і дивитися, що ж там є. Відкривати. Відкривати постійно. Дуже цікаве місто. І в нас в місті представлені дуже красиві архітектурні стилі, які багато людей не цінують, на жаль. Але у нас, от, наприклад, радянський конструктивізм – це будинок культури Ілліча. Ну, це просто красивезна будівля. І треба цінувати таку архітектуру, треба цінувати те, що є в нашому місті, і берегти цей спадок. Не так знищувати його. Наталочка, ну зараз чашка вже там наповнюється чаєм і лимоном, так? Я так розумію. І скоро-скоро вже ми побачимо ось такий скетч-замальовку, таку швидку, дуже швидкісну. Мені колись один художник говорив, що обов'язково потрібно в будь-яку подорож брати з собою блокнот і записувати, і замальовувати, і це тоді буде вас збагачувати. От я думаю, що люди колись, можливо, так і робили. А ви, Наталко, зараз зробите те, до чого хотіли би, мабуть, закликати багатьох. Малювати. Малювати, так, тому що малювати, ми ж дивитись і подорожувати. Найцінніше в подорожах – це для мене спілкування з людьми. Люди – те, що роблять цей світ гарним та цікавим. І це найдорожче. Також природа.
і архітектура, і будь-що, що вам подобається. Цініть людей, спілкуйтеся з людьми, подорожуйте і малюйте. Супер, Наталочка, такі гарні побажання. А от на день закоханий взагалі, у вас є зараз плани якісь сьогодні відвідати, можливо, якесь місце, помалювати вдома? Що, чим будете займатися? Мабуть, я приїду додому, покормлю чоловіка лазанією. Я приготувала її вчора. От, ну і просто відпочинемо. Можливо, я щось помалюю. Ту ж лазанію за столом. Так. Обов'язково. Зараз, до речі, ми бачимо ще роботи. Ну, це вже остання серія, яку нам вдасться сьогодні подивитись. Трошки про неї розкажіть. Так, це роботи з мого дому. Рослинка в моєму чайнику, баночка грибів, яку мені принесла подруга. І багато рослин в мене, багато старих речей. Я живу в квартирі, де жила моя бабуся. І, наприклад, там залишився старовинний хрусталь, кришталь, лампа львівська з таким незвичайним плафоном. І я це все малюю, мене це надихає. Вінтажні меблі я не викидую, а застосовую в сучасному інтер'єрі. І мене це надихає, ніби приміщення, де ти живеш, воно з історією. І ця історія тим більш цінна, тому що там жили твої предки. Це додає вам сили, збагачує, так. І ви можете малювати там і відчувати себе затишно. Так. Я думаю, що сьогодні ще поповниться ваша колекція і вечірніми спогадами, вечірніми замальовками. Дуже цікаво подивитися було би, що ж ви намалювали. От, якщо можна, Наталочка, то зараз покажемо. Покажемо такий швидкий, ви ж бачили, 5 хвилин і все, і готово. Швидкий скетч, ось так це виглядає. Я підписала, супер. Що це таке, так, де клас, це. Зараз класно. Ще напишу дату і подарую вам. Ну, дуже будемо раді, дякуємо дуже. Ну що ж, Наталія Крюкова була сьогодні в нашій студії. Чудова дівчина з таким багатим внутрішнім світом, яка подорожує, завжди малює, завжди з собою тримає блокнот, тепер вже ручку, можливо, колись олівець. І насолоджується життям, і хочемо всім вам побажати усього найкращого. Нехай цей день принесе більше кохання. Проведіть його з людьми, які будуть біля вас і будуть близькими, звичайно ж, завжди. Наталія, дякую вам, Юлі, всіх зі святом, дякую, що нас дивились. Так, звичайно ж, канал відкритий, програма Fresh. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.